Прикарпатці вимагають повернення їм статусу чорнобильців. Йдеться про працівників колишнього Івано-Франківського батальйону протипожежної служби військової частини 6033. Свої вимоги колишні військовики озвучили на засіданні спеціальної комісії при ОДА. Тут кажуть, за останні 2,5 роки відновлено статус понад 70 пожежникам, ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Нині спецкомісія розглядає справи ще 15 людей. В середині 90-х їх позбавили другої категорії учасників ліквідації на ЧАЕС і замінили її на третю, нижчу за значенням і рівнем передбачених пільг. Проте повернення на попередній статус затягнувся до нині, адже частина сімей перебуває за кордоном, інші не надали повного пакету необхідних документів. Ні одна комісія питаннями повернення статусу потерпілих на Чорнобильській АЕС ВЧ-6033 не займалися або, за вашим висловом, футболили вас геть і не хотіли розглядати ці питання. Вся робота комісії з 2010 року облдержадміністрації скерована на правове вирішення цього питання, а не на політичне питання і не на наголошення якихось от видуманих кимось затримок і небажання приймати рішення. Обласна комісія вирішує питання повернення чорнобильського статусу екс-службовцям батальйону спільно зі спірною комісією при Мінсоцполітики. Представники останнього вирішили роз'яснити, кожному військовослужбовцеві надавалася довідка про участь в ліквідації наслідків на ЧАЕС. Однак дійсна вона протягом певного періоду. Ці довідки не є документами постійного зберігання. Такі довідки зберігаються відповідно до нормативно-правових актів впродовж 3 років і в установленому порядку знищувались. Ми це все повністю усвідомили. Ми пішли в особові рахунки, ми заглянули в табуляграми, ми знайшли розшифровки кодів, які в табуляграмах були написані, і по цим всіх документам почали вираховувати відповідні. Упродовж кількагодинної дискусії чиновники вирішили частині військовиків повернути статус чорнобильців другої категорії. Щодо решти, служби Мінсоцполітики сприятимуть в розшуку необхідних документів, що підтверджують причетність до ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.